Я так и подумала, если хочем у нее затяку потом. Дякую за подарунок, всім. Мені просто здається, якщо я буду батлависти, то я буду програвати, тому що вона зараз вночі не дуже такі активні нервальники. Але треба спробувати. До речі, хочете, я вам скажу, що мені треба було зробити, щоб у мене з'явилася ця функція. Мені треба було витягти сімку з телефона, змінити регіон в налаштуваннях і скачати VPN. Ну, скачати VPN – це таке вже, я його час від часу і так качаю. Потім удаляю знову, коли стане потрібним. А те, що витягти сімку – це так серйозно. Нічого страшного, потім ставлю та й все. А регіон я змінила на Польща. Тому що в Україні батла не можна проводити. Давайте, будь ласка, по екранчику. Привітик. А Федучка, це я правильно нік читаю? Тому що ми вже так довгий час підписані один одного. Я добре. І, до речі, нещодавно я зрозуміла, де я тебе знайшла. Як взагалі знайшла, щоб підписатися. Я не маю хлопця, я ще декілька разів відповіла. Я розумію, що в цьому немає нічого страшного, я кожен раз даю відповідь на це питання. Але таке враження, що ви мене не чуєте. Нічого собі. А це онлайн. А дякую всім за подарунок. Тут уже і батл не гріх кидати комусь. Це були гарні очі, дякую. Голос просто чарівний. Дякую, дякую. Ви красуні. Всім дякую за компліменти. Я аж не встигаю читати. Добре, зараз комусь скину пропозицію на батл. Тут у всіх мало глядачів. Якась Кіра веде трансляцію. Може. Я не знаю, мені треба когось такого, з ким я вже, ну, кого я вже бачила. Щоб я розуміла, що мені з цією людиною буде комфортно. Ну, коротше, я кину якийсь Кірі запит. 19 секунд у неї є на підтвердження. Я ж не знаю, чи вона прийме, чи ні. Подивимось. Не вдалося підключитися до ведучого. Вона відхилила. Добре, тоді зараз будемо комусь іншому пропонувати. Аніта якась. Запрошуємо. Схоже, що відхилила. Щось ніяк не вдається. Так. Так, зараз комусь іншому запропоную. Коротше, все, чекаю від когось іншого запиту. Не буду поки що нікому пропонувати, бо я вже двом людям запропонувала, вони відхилили.
якщо з вами спілкуюся, я ж не встигаю читати, якщо чесно, спати ні, не хочу. Добрий вечір, навіть ніч. Тебе бояться, можливо. Що я ніяк своєю гривою не можу впоратися? Приємна зовнішність, дякую. Розкажи цікаву історію, яка була з тобою недавно. Щось такого цікавого з мною недавно було, треба подумати. Не знаю, що розповісти, якщо чесно. Сьогодні о 4 годині прокинулась, 11:30. Можна і фудочка, і фудочка. Я думала, або фудочка, щось із цього. Так от, згадала, де тебе знайшла, я не знаю, як пояснити, як описати цю дівчину. Вона проводить трансляції, і, скоріш за все, я підписалася на тебе, коли ти дивилася її трансляцію. Тому що я вже перед цим розповідала, що щоб набрати 1000 підписників, я просто підписувалась на людей, які дивляться трансляції інших. Я так заходила, підписувалась, хто мені подобався. І отаким способом знайшла.